Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. До уваги мешканців Радехівської громади – навчальні стрільби. Поблизу міста Радехів сьогодні, 21 жовтня, з 10 ранку до 13 години обіду проводитимуть навчальні стрільби. Просимо громадян, почувши звуки від пострілів, не панікувати та не турбувати з цього приводу правоохоронні органи. Від сьогодні, 21 жовтня, в Крупицькій сільській раді офіційно розпочато опалювальний сезон. Відповідне розпорядження виніс Крупицький сільський голова Віталій Мушкун. Таким чином, з 21 жовтня буде забезпечено теплом комунальні установи громади. Системи теплопостачання перебувають у справному стані та функціонують безперебійно. Просимо усіх мешканців бути відповідальними та обережними під час використання опалювальних систем. Дотримуйтесь усіх правил безпеки при експлуатації котлів, пічок, електрообігрівачів та інших приладів опалення. Нагадуємо, що безпека завжди на першому місці, тому важливо слідувати всім рекомендаціям і правилам, щоб цей опалювальний сезон пройшов безпечно і комфортно для кожного з нас. Цієї неділі право молодь Радехова разом з Радехівською ветеранською спілкою та керівником правого сектора Радехівщини Віктором Прокулевичем провели одноденний вишкіл з військової тактики. На вишколі закріпили навички – стійки при стрільбі, пересування групою, орієнтування по годинах. Постійне навчання і дисципліна – це запорука успіху. Подяка від Збройних сил України за внесок у зміцнення обороноздатності. Красненська селищна рада отримала офіційну подяку від командира 7-го корпусу швидкого реагування Збройних сил України полковника Валерія Скриди за вагомий внесок у зміцнення обороноздатності військових підрозділів. Ця відзнака є свідченням важливої підтримки військових, яку громада надає для забезпечення ефективного виконання бойових завдань зі захисту територіальної цілісності та незалежності України. Полковник Валерій Скрет наголосив на значущості допомоги, наданої Красненською селищною радою, яка сприяла покращенню умов для захисників на передовій, забезпечивши їх необхідними ресурсами для виконання важливих завдань. Селищний голова Роман Фурда вдячний за високу оцінку діяльності ради, наголосивши, що допомога військовим залишається одним із ключових напрямків роботи громади. 13 жовтня у Народному домі села Криве Радехівської громади відбувся благодійний вечір пам'яті «Їх кликав біль за долю України». Зі вступним словом звернувся парох цього села. На вечір був запрошений вокальний ансамбль «Незламні» дитячого центру «Стежинка» села Рудники. Дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за цей проведений вечір. Yeah.
Бо плач не дав, свободи ще
міцного здоров'я, мирного неба над головою. Дякуємо Богу і дякуємо ЗСУ, що ви приїхали до нас і нам допомогла Бозя і ЗСУ, що ми такі зробили той вечір пам'яті загиблим нашим і тим згадуючим хлопцям, які воюють, і бажаємо всім скорішої перемоги. На многі багінки вам. Дякуємо. Дякуємо. Тому що на сьогоднішню дату я вже пізніше дзвонила, в нас було ще два запрошення в інші місця, але якщо ми б обіцяли, і тим більше це моє рідне Криве, ми мусили приїхати. Діти відгукнулися з задоволенням. Хочемо вам подякувати за такі теплі оплески, тепле прийняття. Дуже вас люблю. І слава Україні! Якби не наші захисники нас захищали, ми б тут не були. Слава Україні! Героям слава! Безумовно, я не хочу називати прізвища. Люблю справді кривлян за те, що вони талановиті, обдаровані. А Вікторію особливо, я собі дозволю її називати просто Вікторію. Вона моя дуже близька коліжанка, я її дуже люблю і шаную. І вважаю, що дітям, щиро вважаю, що їм дуже повезло, що вони такі вчити. Ми за нею в школі мистецтв. Шкодували. Вона поїхала, бо так велить доля, так велить Бог, що жінка йде за своїм чоловіком. Але вона знайшла свій шлях. Вона, я знаю її як прекрасну ученицю, потім я знаю її як прекрасну вокалістку, потім я знаю її як прекрасного педагога. І вона самостверджується далі в своєму житті творчому. І завдяки таким людям, завдяки таким дітям, в нас на Україні не переведеться музика, і ми далі будемо славні своєю піснею і своїм мистецтвом і творчістю. Спасибі, великі дітки, що ви приїхали сьогодні до нас. Всіх вас і від себе особисто хочу подякувати Вікторії Васильівні, що вона подолала таку далеку дорогу і приїхали до нас, відвідали своє ремісло. Бажали нашим захисникам, щоб вони трималися міцно і з перемогою повернулися всі живими додому. Отож, бажаю вам міцного здоров'я, творчих злетів, натхнення вашій роботі, наполегливості, невичерпної енергії, достатку і Божого благословення вам і вашій родині. Нещодавно у радехівських школах відбулися традиційні осінні благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Цьогоріч долучилося до благодійної справи дуже багато батьків та учнів. А також на запрошення учнівського самоврядування покупцями були працівники установ, що знаходяться поблизу радехівських шкіл. Батьки, учні та працівники шкіл зібралися разом, щоб допомогти захисникам, які щодня ризикують своїм життям заради нашого щасливого майбутнього. Відвідувачі ярмарку могли поласувати різноманітними смаколиками – від домашньої випічки та соків до ситної піци. Цей благодійний захід відобразив цінності наших навчальних закладів, які тут вкладають у серце кожної дитини, а саме патріотизм, єдність, дружбу, підтримку, жертовність та командну роботу. День пройшов активно і продуктивно. Спільними зусиллями усієї шкільної родини зібрали більше 100 тисяч гривень. Було дуже цікаво і смачно. Виручені кошти передадуть на підтримку Збройних сил України. Щиро дякуємо усім, хто долучився до такої доброї та потрібної справи, бо тільки разом ми зможемо протистояти ворогам та вистояти у цій війні. Дякуємо батькам та вчителям за допомогу, а захисникам України і Господу за спокійний день. Радіємо, що зможемо підтримати Збройні сили України. Все заради нашої перемоги.
опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Корчин Радехівської громади 3 жовтня відбувся благодійний ярмарок «Смоколики придбай! Збройним силам України допомагай!». Долучились до ярмарку учні 5, 6 та 7 класів. Дякуємо за активність та підтримку учням, батькам, які із задоволенням та натхненням долучилися до цього ярмарку. Робимо все, що можемо разом для нашої перемоги. 18 жовтня – Всесвітня молитва дітей на Вервиці. У радехівських дитсадках з ініціативи настоятеля церкви Святого Миколая, отця Володимира Церка, старші вихованці спільно зі своїми вихователями-педагогами проводили Вервицю за мир і молилися вервичну молитву під гаслом «Мільйон дітей моляться на Вервиці». Молитва до Ісуса Христа та Святої Богородиці щиро лунала із уст малих українців. З Богом до перемоги! 18 жовтня відзначається Всесвітній день молитви на Вервиці за єдність та мир. Радехівський опорний заклад загальної середньої освіти уже другий рік поспіль долучається до цієї ініціативи. Основна її мета – показати, що щира дитяча молитва сягає до самого серця Бога і має велику силу. Тому учні 4-х класів разом із вчителькою християнської етики Царик Ангеліною Володимирівною та отцем Володимиром у молитві на Вервиці просили миру в Україні, здоров'я для наших захисників, терпіння та сили пройти усі ці випробування. Також до всесвітньої молитви «Мільйони дітей моляться на Вервиці» 18 жовтня долучилися й п'ятикласники загальноосвітньої школи номер 2 міста Радехів. Разом з учителями молилися до Богородиці за мир та перемогу над ворогом. А ще дізналися історію вервичної молитви та вирішили організувати майстер-клас з виготовлення вервичок. Такий захід проходить кожного року, починаючи із 2006-го, і на кожному етапі він об'єднує все більше учасників із особливим наміренням про мир в Україні. ФК «Богун Бобри» – бронзовий призер юніорської першості Львівщини 2024. Цієї суботи юнацька команда мала віддалений виїзд у Східницю. Попри довгу дорогу, настрій мала бойовий, адже це було змагання за медалі турніру. Кожна гра у двох колах чемпіонату, вихід у плей-офф, кожна атака на полі вела команду до цієї вирішальної миті. Проте й господарі поля ФК «Східниця» не збирались відступати за крок до п'єдесталу. Напружена боротьба тривала на полі впродовж двох таймів, та все ж богунівці вирішили долю матчу на свою користь. Єдиний і переможний для бродівської команди гол у поєдинку за третє місце цьогорічної футбольної першості Львівської області серед юніорів проти «Східниці» під завісу зустрічі забив Денис Королишин. Вітаємо і пишаємося нашими юнаками. Також вітаємо команду Радехівської ДЮСШ імені Андрія Наконечного з перемогою у відбірковому етапі турніру «Шкіряний м'яч» серед дитячо-юнацьких команд громад Шептицького району, який відбувся 10 жовтня на стадіоні у місті Шептицький. Посівши перше місце у Шептицькому районі, радехівські юні футболісти отримали право представляти район на обласних змаганнях, які відбулися 17 жовтня. 100 років тому, 18 жовтня 1924 року, у місті Радехів народився Роман Шумський – Качалка, вояк дивізії «Галичина», член радехівського проводу ОУН. Закінчив польськомовну гімназію, організатор юнацтва ОУН у Радехові 1939 року. Під час німецької окупації навчався у Львівському технікумі зв'язку, закінчив у Кракові. Вивезений на роботу до Німеччини на початку 1942-го. Через рік нелегально повернувся додому. Зв'язковий Радехівського районного проводу ОУН на початку 1943-го, щоб уникнути арешту, зголосився до дивізії СС «Галичина» влітку 1943-го. Радіомеханік дивізійного полку зв'язку, поранений в бою під Бродами у серпні 1944 року. Потрапив у полон, з якого втік та повернувся на Радехівщину. Стрілець Павлівського самооборонного кущового відділу, член Радехівського районного проводу ОУН. У грудні 1945 року схоплений працівниками НКВС, засуджений на 15 років таборів. Учасник Норильського повстання в'язнів, звільнений у 1956 році без права проживання на Західній Україні, проте 1958-го повторно засуджений на 10 років позбавлення волі. У грудні 1962 року звільнений та повернувся на Львівщину. Помер 2019 року. Став героєм України у свої 25. До Львівської ОВА прибув командир розвідувальної роти 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України Юрій Жуковець.
Зокрема, під час зустрічі очільник Львівщини Максим Козицький передав для бригади 5 FPV-дронів, які придбали завдяки благодійному проєкту «Пташки перемоги». Також на зустрічі воїн поділився історією про порятунок свого підрозділу, коли той цьогоріч під час виконання бойового завдання потрапив у засідку. Тоді, попри тяжке поранення, хлопець надав допомогу пораненому побратимові та організував евакуацію особового складу. 5 куль влучили в Юрія під час виконання одного із завдань на Курщині. Юрій Жуковець не просто вийшов з оточення, а витягнув з пекла своїх побратимів, за що отримав золоту зірку Героя України. До того, як Юрій долучився до лав Збройних сил України, він керував агентством нерухомості, будував кар'єру та планував своє майбутнє. Проте із початком повномасштабного вторгнення вирішив стати на захист України. Нещодавно, згідно з указом президента, військовослужбовцю присвоїли звання Героя України та вручили орден «Золота зірка». Командиру розвідувальної роти всього 25 років, на його плечах поранені побратими, а вдома у Львові дві донечки та кохана дружина. Зараз він проходить реабілітацію після отриманого поранення. Дякуємо Юрію та всім нашим захисникам і захисницям за відвагу та самовідданість. Завдяки вам ми маємо незалежну та вільну країну, і завдяки вам переможемо. Справжні живі герої серед нас – це наша 103-я бригада ТРО. Указом президента України про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3 ступеня посмертно Іван Якимович. Нагороду вручили 10 жовтня дружині Марічці Якимович, Галині та Олександру Якимовичам, батькам загиблого захисника, представники військових частин А-71-17 та А-27-55, в яких проходив службу Іван Якимович. У Крупицькому ліцеї відбулася лінійка пам'яті «Ми пам'ятатимемо завжди», присвячена другій річниці з дня загибелі військовослужбовця Тараса Юзвяка, який захищав нашу українську землю ще з 2014 року, брав участь у бойових діях у зоні АТО-ООС та був поранений. З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів продовжував захищати нашу землю від ворога. Загинув 21 жовтня 2022 року під містом Бахмут Донецької області, захищаючи нашу державу від російської орди. Схиляємо голови у вічній скорботі. Пам'ять про Тараса назавжди залишиться у наших серцях. Вічна пам'ять Герою України. Слава Україні! Героям слава!